За крок від фіналу зупинився рівненський «Хімік-Танчик» та дубенський «Бастіон». Команди поступилися у півфіналах, відтак зійшлися у боротьбі за бронзу. Уже в дебюті поєдинку рівняни провели два м'ячі, відзначилися Сергій Шаюк та Сергій Цвик. Дубенчани зусиллями Андрія Зіня відквитали один м'яч на останніх секундах першого тайму. Покращити становище гравці «Бастіону» спробували у другій половині, але не вдалося. Свій момент змарнували і рівняни. Наприкінці дубенчани пішли із п'ятим польовим, чим сповна скористався Віктор Газицький. 3-1. Хімік-Танчик, бронзовий призер другого Кубка ЗСУ. В прошлому турнірі з Долбуновою були другими. Тобто, в принципі, якби команда має свій клас, і це приємно, що вона тримається, скажімо, в такому когорті авангардістів цього футзалу. Дубенський «Бастіон» четвертий. Втім, їм належить одна з двох сенсацій турніру. Вони у чвертьфіналі пройшли професійну футзальну команду «Кардинал Рівнестандарт». Основний час завершився з рахунком 3-3, а у серії після матчевих пенальті влучнішими були саме дубенчани. Втім, на подальші матчі сил забракло. Я думаю, що фізично в нас було, були заміни, але молоді хлопці і вже не вистачало сил на третю гру. У головному поєдинку турніру зійшлися дві рівненські футзальних команди – «Авангард» та «АВ Метал Груп». За першу грають знані на Рівненщині та в Україні футзалісти. Тут Сергій Піддубний, Олександр Бондар, Сергій Степанюк, Павло Дармовіс та навіть представник збірної України та Херсонського «Продексіму» Ігор Корсун. Я наразі приїхав до батьків. Сім'єю своєю і товариш мій Юра грає в цій команді, і була така можливість, подзвонив мені, запросив. Тому все рівно потрібно форму підтримувати, і тим більше це хороше діло, я вважаю, тому приїхав сюди пограти. Уже на старті поєдинку Сергій Степанюк із пенальті вивів «Авангард» уперед. Під завісу першого тайму ще один гол забив Ігор Корсун. Остаточний рахунок фінального матчу встановив Павло Дармовіс. Попри намагання, АВ «Метал Груп» бодай гол престижу забити не зумів. Якщо дивитися реально на речі, то ми результатом задоволені, так як команда АВ «Метал Груп» ще ні в одному чемпіонаті не участвувала в фіналі, то результатом ми задоволені. Тим більше програли команді, в якої є виконавці, які грають в вищій лізі, збірній України. Такій команді програти не стидно. Кращим гравцем турніру став Ігор Корсун, а кращим бомбардиром – виконавець «Кардинал Рівнестандарту» Михайло Волянюк. Колишні партнери по «Продексіму» могли зустрітися у рамках благодійного турніру, але… На жаль, ні, ми їх чекали в півфіналі, але так склалося. На нашому досвіді це вже другий турнір, який ми не потрапляємо навіть в фінал. Я думаю, це нічого страшного. Попри те, що команда Михайла Волянюка зупинилася у чвертьфіналі, «Універсал» зумів забити найбільшу кількість голів – 11. Я на це зовсім не звертаю уваги. Так вийшло, що я більше забив, і статистики нікуди не дінешся. Так що в тому турнірі став кращим нападаючим в цьому турнірі, але я думаю, в принципі, те, що є такі турніри, це вже дуже добре, і дуже добре, що вони проводяться. А нагороди – це вже на даний момент це зовсім не важно. Загалом у турнірі взяли участь 32 команди. Грали на 4 міні-майданчиках Рівного 2 дні. Аматорські колективи вибили зі змагань і «Верес», і «Кардинал Рівнестандарт». Чого так сталося? Я думаю, безпосередньо сталося тільки з-за того, що на професійні клуби команди виходять, і у них очі горять, кожен хоче обіграти, і потім своїм дітям розказувати, я обіграв там такого футболіста. Тобто це їм не надає наснаги, у них виростають крила, вони зовсім по-іншому біжать. У другому благодійному турнірі Кубок ЗСУ вдалося зібрати 52,5 тисячі гривень. Сума з двох турнірів становить понад 114 тисяч гривень. Кошти підуть на допомогу армії. Організатори уже анонсують і наступні подібні турніри, але згодом нехай вщухнуть емоції від уже проведених. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.